Смертельна аварія у селі Бринівка, що у Роздільнянському районі. Там знайшли мертву місцеву. Зі слів співмешканця загиблої, повідомили у поліції, як жінка вийшла з двору, він почув гальма, схожою на вантажівку машини, та поїхала геть. Нині працює слідчо-оперативна група. Вона розшукує причетного водія, тож правоохоронці просять усіх очевидців ДТП, яким щось відомо, звертатися до поліції. Ще одна ДТП сталася у середмісті Одеси. Ланос їхав Фльсдорфською дорогою у напрямку Бреуса, не впорався з керуванням і наїхав на ремонтну огорожу. З пішоходів ніхто не постраждав, а от три пасажири звернулися по меддопомогу. На місці аварії працював слідчий. Пожежа у Новодмитрівці знищила близько 180 голів вівць та господарчу будівлю. Палало на всій надвірній площі, а вогонь було видно за кілька кілометрів. Пожежники врятували 13 овець, а гасили полум'я близько півтори години. Воно охопило 400 квадратних метрів. Сталася подія на вулиці Верхня. Причини та збиток від лиха наразі з'ясовують рятувальники. З людей ніхто не загинув і не постраждав. Від ДСНС залучили 4 службовця та одиницю спецтехніки. Менше 500 ковід-інфікованих виявили на Одещині за неділю. 451 випадок, але ми серед антилідерів за показником добової захворюваності. І це третє місце. Перше – за Дніпропетровською областю, а далі – Миколаївщина. В Одеській області 28 пацієнтів померли, одужали 677 людей. Це офіційні дані від МОЗ. Взагалі в Україні зафіксували 7464 нових ковід-хворих, 326 людей померли. Тим часом на Одещині фіксують спад інфекції, близький до помаранчевої зони, вже 3 дні поспіль. Заявив про це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він уточнив, що за деякими показниками Одещина наближається до пом'якшення карантинних обмежень. Йдеться про ймовірний перехід до помаранчевих обмежень. Дедалі менше стає ошпиталених, а завантаження ліжкомісць стабільно нижче за 65%. В Україні ж загалом вже третій тиждень поспіль, заявив Ляшко, реєструється спад ковід хворих і госпіталізованих. Луганська та Львівська області червону зони незабаром покинуть. Це вирішать на комісії з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, сказав міністр. Зберуть засідання цього тижня. Водночас урядовець зазначив, карантинні обмеження для жовтих зон посилять. Наразі Міністерство охорони здоров'я працює над змінами до постанови про адаптивний карантин, які будуть передбачати, що в жовтому рівні епідемічної небезпеки для роботи в карантинних обмеженнях необхідно буде мати повний курс вакцинації, як для працівників, так і для відвідувачів. Від сьогодні одеські школярі повернулися до парт. Усі з перших по 11 класи. Нині лише 9 класів закрили на дистанційку, заявила голова департаменту освіти Олена Пуйневич. 6 класів закрили через ковід, 2 за заявою батьків і 1 клас навчається вдома, бо вчителька зробила тільки одне щеплення. Також закрили 19 груп дитсадків. На сьогодні вакцинували понад 97% співробітників навчальних закладів. Понад 100 від роботи відсторонили. 138 працівників відсторонено, з них педагогів 32. Тобто більше це все ж таки лишається технічний персонал. Хворіє на сьогоднішній день 86 працівників закладів освіти. Було минулого тижня 113, позаминулого більш ніж 200, тобто теж постукою кількість зменшується. Зауважу, що з 20 грудня усі комунальники, співробітники органів самоврядування і медзакладів мають вакцинуватися, заявила віце-мер Одеси Світлана Бедрега. Наразі, зазначила вона, у виконавчих органах імунізували майже 90% працівників, комунальних установ та підприємств – 82%. Водночас вона заявила, що співробітники робити другий укол не квапляться. Один з корпусів Одеського обласного онкологічного диспансеру віддали під ковідне відділення. Поки це відділення на 50 ліжкомість є резервним. В ньому немає ані пацієнтів, ані медперсоналу. Але пацієнти вже починають бити на сполох у соцмережах та повідомляють про величезні черги у медзакладі. Інформацію про те, що віддадуть ще 2 корпуси у керівництві лікарні, не підтвердили, але повідомили, що з нового року очікується реорганізація. Поки що у інших корпусах створили додаткові пункти хіміотерапії. Коли буде запущено ковідне відділення, поки невідомо. Ми підписали пакет з НЗСУ на цю допомогу, але ще раз
хочу сказати, що це поки резерв. Всі лікарі і середній і молодший медперсонал поки що не задіяні. Аналізатор гематологічний та все необхідне для забору крові та аналізів без переміщення по лікувальному закладу. Ковідне відділення – це взагалі уму непостижимо, як могли віддати. Тобто люди з онкодіагнозом лічитися не повинні, ми будемо лічити ковідних. Ну, то есть не ковидных онкобольных, а то есть люди с, без иммунитета, которые проходят химиотерапию, должны уступить свое отделение людям с ковидом. Ну, это их тоже надо где-то лечить. Ну, и очереди, вот если вы пройдете в отделение, где проходит химиотерапию, по 50 человек выстоять, чтобы принять химиотерапию, бывают такие моменты, что ты вот стоишь целый день и просто уходишь домой, потому что нет времени. Нет времени, нет места прокапать. То есть это очень ужасно. То есть онкобольные не нужны никому. И вот как раньше было, в прошлом году более-менее терпимо. Было не очень хорошо, но терпимо. Сейчас это просто ужасно. Вот я пришла, и ну, можно постоять до 5 вечера, и потом скажут, извините, нету места вам прокапать химиотерапию. Співали український гімн, палили фаєри і наряджали ялинку біля дзюку. Акцію провели до Дня гідності і свободи, яку назвали «Вільність створюють майбутнє». Подібний захід провели у 17 містах України. В Одесі до нього долучились близько 100 людей, заявили організатори. А під кінець вечора учасника акції розпалили фаєр. Згадати початок Революції Гідності, згадати події, які відбувалися і в Одесі, і в інших містах, і безпосередньо на Майдані Незалежності в Києві. І ми вважаємо, що саме молодь і саме ті люди, які тоді стояли на Майдані, ми маємо показувати іншим людям, що ми пам'ятаємо, що ми не забули ті ідеали і ті цінності, заради яких боролися майданівці тоді, і ми готові відстоювати їх і наразі. Збірна України сенсаційно виграла командний чемпіонат Європи з шахів. Турнір приймало словенське місто Чатуш об Саві. Українські в 9 турах здобули 5 перемог, а ще 4 матчеві зустрічі завершили в нічию і набрали таким чином 14 очок. Таким чином, наша чоловіча збірна вперше в історії виграла командний чемпіонат Європи з шахів. Жіноча збірна своєю чергою в трійку лідерів не потрапила. Одесити завжди відрізнялися своєю нестандартністю і силою волі. І знаменитий силач Микола Пасічник тому підтвердження. Наш журналіст Олександр Бончев вирішив дізнатися, у чому секрет одеського богатиря. Відповідь у його матеріалі. Ветеран міліції Микола Пасічник, якому виповнилося вже 75 років, незважаючи на вік, може зігнути товсті цвяхи, простояти босоніж на гострому склу та опалити себе вогнем. Це білі трюки дійсно настоящі, зв'язані з великим ризиком. Щоб согнути гвоздь, треба мати здоров'я, а щоб закрутити його, так як я скручую, видите, да. Надо сила. Богатирська сила не раз допомагала Миколі Антоновичу в його роботі. У 80-х він прославився на все обласне управління внутрішніх справ, зумівши скрутити 8 хуліганів власноруч без застосування зброї. Вони хотіли провчити мене. Да, вийшло, що так вийшло, що я дійсно троїх закрутив, вел, а 5 перейшло там метрів около 10. Я їх командував наліво, а цим всім було больно. Микола Пасічник показує нагороди, які він здобув за 60 років у спорті. Згадує, як виступав на змагання з бойового самбо та важкої атлетики. Наразі медалі нема куди складати, та їх стає ще більше. Це перше місце в соревнованнях, це Бака. Був такий чоловік, хороший, пам'ять Бака. Це я виграв перше місце. Не завжди тим, чим живеш і до чого прагнеш, має успіх. Володимир Павленко згадує, коли Микола Пасічник працював в міліції, двічі потрапляв у автокатастрофу. Він пошкодив собі хребет і ключицю. І наша медицина сказала, ви більше спортом займатися не будете. Сам розробив такі вправи, що за кілька років він повністю відновився, не тільки почав займатися спортом, тренувати, а й давати показові виступи.